можна прикласти, і в нас з'явиться квіточка. Олена Лементар свої картини викладає з риб'ячих кісточок. Займається творчістю 14 років. Говорить, це є хобі та покликання душі. Використовує великі кістки з голови товстолоба, маленькі з коропа. Процес відбирання кісточок довгий, каже жінка. Після обробки висушує та фарбує. Потім вже кріпить на клей. Треба рибу обов'язково відварити, тому що тільки відварена риба буде мати білі кісточки. Відварюємо, просушуємо, але коли замачуємо на двоє суток в лимонній кислоті, в оцті, тому вони двоє суток знаходяться в такому розчині, потім вимиваємо, висушуємо і потім починаємо фантазувати і створювати такі шедеври. Рибу чистимо, чешую відбираємо, промиваємо, висушуємо, і от з'являються такі шедеври, квіточки з чешуї. Ідея виникла спонтанно, каже Олена. Дивилась телевізор та побачила сюжет, де жінка займається подібною творчістю. Вирішила спробувати та затягнуло. Сьогодні в Олени приблизно 30 власних картин. Перша картина – це з риби «Білий амур», яка була зроблена у 2007 році. З цієї картини почалося все. Почалася вся моя творчість, моя фантазія. Крім картин з риб'ячих кісток, виготовляє роботи зі старих джинсів. Коли сідаю за роботу з картиною з рибних кісток, потрібно мати фантазію. І, мабуть, це йде від душі, від серця. Спочатку вибираю кістки, які крупніші, які чуть-чуть менші, тоненькі, тому що риба є різна. Я прилажую ці кісточки, потім в мене з'являється якийсь пейзаж. Наприклад, от я можу зложити цю картинку буквально за одну годину. Просто приложила, не клеїть спочатку. Потім потихеньку кісточка до кісточки, тоненька до тоненької. Получається картина. Коли сідаю за роботу, я ще не знаю, яка буде картинка, але згодом у мене все перед очима. В процесі роботи попередній задум може змінитись, розповідає майстриня. І кінцевий результат зовсім не такий, як планувався. Для поробок використовує фарби, клей, кісточки та різноманітні основи. На виготовлення однієї роботи витрачає приблизно годину. Ось у нас кісточки. Це з риби товстолоба. Більше йде з голови, кладемо як листочки. Спочатку я їх складаю, а потім уже клею. Коли я складаю картину, ще не знаю, що це буде, потім уже фантазія приходить, вже очі бачать, що буде на картині. Свої роботи Олена Лементар дарує знайомим та друзям. А також картини з кісточок воскресенської майстрині демонструють в місцевому осередку культури бібліотеці. Інна Бондаренко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.